Фотоаператором, ну, я не раз неодноразово чув про сестру. Є фотографії. Так, є. Є фотографії ваші, що ви були попередньо, ще на початках зародження парафії, як ту катехізацію провадили, дітей вчили. Так було. Ще палатка там стояла. Ще не бачили, яка церква збудована, ні? То сьогодні. Я тільки знала, що будується. Але... Ну то зараз зайдемо до середини, подивимося, що ж там вже є. Дружина. Так, Галина. Слава Ісусу Христу! Бачите, такий сніжок? О. Це боковий захід, боковий, центральний з того боку буде. Ось. Святилище справа, та. Слава Ісусу Христу, дай Боже щастя вам, дай Боже щастя. Все вже є, іконостас монтується. Дуже це то буде, то є благословення, то для Бога робиться. Добре, ви з Ясної? Так. А хто ваша мама? Ваша мама хто? Леся. Як Леся? А прізвище? Бо я теж з Рісної, бо я маю ту повну товаришок. До школи ходили і вчилися, а потім я пішла до монастиря, а вони повидалися, хто замуж вийшов. Знаєте, діти, ми є дуже багаті і є, ми є мудрі. Будьмо далі мудрими і тримаємося церкви. Бо, знаєте, всяке життя цікаве, але бути при церкві і бути в добрій церкві, в правдивій церкві, то є дуже важне. Слава Ісусу Христу! Слава! Преосвященчий Владико Володимире, всечесні отці, преподобні сестри, вельмишановні гості! Сердечно вітаємо вас на урочистій академії, присвяченій 30-літтю виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Вітаючи всю академічну родину наших двох районів, наскільки я знаю, хочемо просити Бога Його благословення, щоб ми могли сказати минулому вдячність, а майбутньому так. І це говоримо ми сьогодні, 3 грудня 2019 року, у вівторок, у нашому рясному один. Церква Петра і Павла, яка була збудована ще 1895 року, вона переходить до греко-католиків. І першим священником, який служить у цій церкві, є блажений Олексій Зариця. Любі мої, сьогодні Бог нас розлучає, але це ненадовго. Добрий Господь утре ваші сльози, і ми знову зустрінемося. Залишаю вам свій заповіт і благаю про одне. Не зрадьте віри батьків. Ну хватить, що на Карагандєці зустрітитись. Дітоньки, прошу вас, не зрадьте віри батьків. Але якось я зберегла пам'ятку про отця Зарицького і молимося до нього. Бо він є святий.